Представник прокуратури наполягав на необхідності збереження діючого запобіжного заходу. Відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, на сьогоднішній день існує ризик, що підозрюваний нерозчинник, перебуваючи на волі, може переховуватись від органів досудового розслідування. Обставиною, що підтверджує ризики, названо той факт, що йдеться про підозру у скоєнні тяжкого злочину, за який передбачено відповідне покарання, а також і небезпека впливу підозрюваного на свідків та потерпілого. Водночас необхідний час для завершення слідчих дій. У свою чергу Олексій Мірошниченко та його адвокат звернулись до суду з проханням взяти до уваги законослухняність підозрюваного та змінити запобіжний захід на менш суворий – особисте зобов'язання. Я найбільш зацікавлений особою в тому, щоб проведено було слідство у цій справі, оскільки я її вважаю провокацією відносно мене. Ніяких доказів цієї придуманої вини немає. До речі, коли в лютому визначався запобіжний захід для Олексія Мірошниченка, слідчі просили відправити його до СІЗО. Суд призначив нічний домашній арешт. І за 2 місяці відносно підозрюваного не було здійснено жодних слідчих дій. Олексій Мірошниченко, як голова Кривоозерської райдержадміністрації, мусить виконувати свої службові обов'язки. При цьому з 22 години до 5:30 наступного дня повинен перебувати за адресою постійного проживання в Миколаєві. Відстань між населеними пунктами – понад 200 кілометрів. Адвокат акцентував увагу на безпідставності подовження існуючого запобіжного заходу та проводив паралелі з подіями, які передували арешту. Де докази, я пробачаюсь. Докази обґрунтованості підозри. У підозрюваного нічого не вилучалось, ні крісло, ні гроші, нічого. Є тільки показання свідка. Я хотів би зазначити, що даний запобіжний захід до домашнього арешту, він дисциплінує підозрюваного. А обґрунтованість підозри виявлялась при вирішенні питання, при розгляді клопотань, попереднього питання. Як додаткове свідчення позитивної репутації підозрюваного продемонстрували книжки заслуженого економіста України, кандидата економічних наук Олексія Мірошниченка. Але на рішення судді, наведені захистом факти і докази, не вплинули. Вважаю, що застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту є цілком доцільним, а тому клопотання слідчого слід задовольнити та продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, тобто до 6.05.2018 року. Що ж до пом'якшення запобіжного заходу, про що просили захист і підозрюваний, це, зазначив суддя, можливо лише в разі їх окремого клопотання з даного приводу. Подібне рішення в ході розгляду клопотання слідчих прокуратури він прийняти не може. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.